Основні стоянки та пам'ятки первісних людей на території України. Первісна людина на території України з'явилася майже мільйон років тому, у період палеоліту. Залишки знарядь праці найдавніших на території України первісних людей було знайдено на одній з гір над річкою Тисою біля села Королево Виноградівського району на Закарпатті. Вісім культурних шарів засвідчують їхнє життя та діяльність у період від 1 мільйону до 35 тисяч років до нашої ери. Одну зі стоянок первісних людей тимчасове поселення людей кам'яного віку, які близько 100 тисяч років знайдено в гроті киїк коба неподалік від міста Симферополя у Криму. У печері збереглися сліди вогнищ із попелом і вуглинками, безліч кісток тварин мисливської здобичі неандертальців. У селі Мізині на Чернігівщині знайдено поселення давніх мисливців на мамонтів, які жили тут близько 20 тисяч років тому. Археологи дослідили рештки мисливських жител місце обробки каменю і кістки, заглиблені вогнища. Заповнені кістковим вугіллям і попелом, м'ясні ями, призначені для зберігання запасів м'яса взимку. Крім численних знарядь праці, значну цінність мають виявлені під час розкопок витвори давніх митців, жіночі статуетки та фігурки тварин з бивнів Мамонта, унікальні браслети з мамонтових кісток. У 1893 році відкрито в місті Києві кирилівську стоянку. Назва якої пов'язана з тогочасною назвою столичної вулиці, де відбувалися розкопки. Найдавніше шар залягав на глибині понад 30 метрів. Вік знайдених там пам'яток сягає 20 тисяч років. Археологи виявили велику кількість кісток мамонта та волохатого носорога, а ще дослідники відкопали близько 200 знарядь праці. Основним заняттям жителів стоянки було полювання. Жили вони в наземних будівлях, споруджених із жердин, укритих шкірами. Зовні споруди укріплювали черепами та бивнями мамонтів. На Мізинській стоянці знайдено кілька великих мамонтових кісток, розмальованих червоною вохрою. Учені припускають, що люди використовували їх як музичні інструменти. Межиріцька стоянка первісних людей Черкащина, датована 14,5 тисяч років тому, була зимовим стійбищем мисливців. Полювали переважно на бізонів та оленів, зрідка навіть на величезних мамонтів. Як будівельні матеріали застосовували кістки і бивні мамонтів. Камінь для зведення житла не використовували. На території межирідської стоянки знайдено найдавнішу в Україні карту. Її вирізали на уламку бивня Мамонта. Нині ця знахідка експонується в Національному науково природничому музеї в місті Києві.